Всі хочуть мати малесеньких пухнастиків, ось таких гарнюнь, такі чудові кошенятка, їх люблять не лише діти, а й дорослі. І коли Танечка принесла до студії таких гарних пухнастиків, то справді усі збіглися, не було жодного, хто би залишився десь у спокої. Сьогодні я з задоволенням представляю вам таких маленьких котиків, кошеняток, ой, ось він кудись побіг. І сьогодні у нашій студії Тетяна Шипута, власниця розплідника котів шотландської та британської порід. Сьогодні ми розкажемо, як же слідкувати за цими маленькими тваринками. І якщо у вас вже дорослі коти, то що потрібно знати, аби вони були здоровими. Танечка, дуже рада вас сьогодні бачити. І добре, ваших котиків, звичайно. Як звати цього красеня, який сидить у нашій тут в корзинці? Як його звати? Юлечка, можна я на русскому буду розмовляти? Да? Этот котик, його звати Якс. Ему чуть больше годика, это молодой еще котик, шотландский, окрас серебристая шиншилла. Здесь мы видим вот британских котят, золотая шиншилла, и шотландских. Угу. Такі гарненькі. Звати його справді, так, знаєте, цікаво. Цікаві імена переважно господарі придумують для своїх котів, бо вони незвичні, незвичайні. Шотландські і британські породи – це породи, які виведені штучно. І кажуть, що вони трохи слабші. Тобто за ними потрібно мати якийсь особливий догляд. Чи це справді так? Я би не сказала, що потрібно мати якийсь особливий уход за ними, просто правильно розподілити питання. И на моем опыте, как показывает практика, лучше всего использовать готовые корма промышленного производства хорошего качества. Так. І годувати таким чином, так? Да. Якщо хтось хоче, наприклад, підгодовувати, от кажуть, натуральними продуктами, це більш здорова нібито їжа, то що треба знати? Я бы хотела порекомендовать будущим владельцам котят почитать. Достаточно много есть информации в интернете, но есть основные продукты, которые не рекомендуется использовать кошкам. Все мы из сказок знаем, что кошки любят молоко, рыбу. Молоко и рыбу? Оце кажуть, не можна, так? Не можна. Рыбу, если давать, то рыбу я бы рекомендовала морскую, отварную, без костей. И это в виде лакомства небольшими порциями. Угу. Вот, но это не должен быть основной рацион. Нельзя жареное, острое, соленое, копченое. Угу. То есть, в принципе, да, вот как людям используют диету специальную, так и кошкам. По своему животному вы всегда можете видеть, насколько подходит питание по шерсти, по качеству шерсти, по блеску, по внешнему виду, вот по весу даже взять котеночка. Дуже дорослі і такі вони, знаєте, гарні-гарні. І в них блищить шерстка, вони такі, от подивіться, такі пухнасті, жваві котики. Тобто це говорить все про те, що котики здорові. Да. Як досягти того, якщо, наприклад, котик худенький чи занадто товстенький, то треба одразу звернути увагу на його харчування. Чогось йому не вистачає, якщо він худий. Або навпаки, це вже забагато чогось, так? Да, що да. саме, які проблеми можуть бути, якщо котик худенький? Лучший спосіб все-таки для того, щоб убедитися в здоров'ї котенка вашого, це аналіз крові, хоча б общий аналіз крові. Угу. Ветеринарний врач одразу підскаже, на що потрібно звернути увагу. Своєчасна глистогонка, тобто угу. обробка від ектоендопаразитів, навіть якщо котенок не виходить на вулицю. Так, все одно паразити раз, можуть бути. Раз в 3 місяці, якщо котенок приймає сире м'ясо, кушає. Угу. От, якщо всі продукти либо же приготовлені, либо же в отварному виді м'яса, то раз в півгода все одно рекомендується робити профілактику, тому що кошки, вони чистоплотні, не завжди облизують свої лапки, шерсть, завжди слідять за своїм зовнішнім видом, і, відповідно, таким образом можуть все-таки попадать паразити. Я дивлюсь, що ось котики вже починають кудись тікати. Тік-тік-тік, іди, іди сюди до мене, іди, іди, гарненький який, іди сюди, іди. Він вже трошки посидів і зрозумів, що йому тут хочеться щось, там вже інше кошенятко, так? Ага, так, я десь втекло вже. Далеко. А, він просто за ним дивився. А коти як, дружні між собою? Да, з кошенятками дружить цей котик, так? Так, да, да. Угу. Шотландські, британські кошки, вони вживаються і з другими животними, прекрасно вживаються з собаками, з маленькими дітьми.
Угу. Кажуть, що справді їх потрібно одразу ж виховувати. Якщо ви не хочете проблем, то котиків потрібно виховати так, щоб вони не мали психологічних травм і водночас знали, куди, наприклад, ходити в туалет, як їсти, з якої там їжі, і найголовніше – це не дерти усе, що їм хочеться. Так? Да, это действительно так, но первый период воспитания котенка происходит еще, когда он совсем маленький, когда за ним ухаживает мама. Угу. Именно мама приучает котенка к чистоплотности, к актиточке, к наполнителю. И когда вы приобретаете котенка, обязательно спросите, каким наполнителем пользовались. Потому что выбор действительно очень большой. И если котенку поставить незнакомый для него наполнитель, он может действительно в новом доме растеряться. И не ходить в туалет, даже, так? Да, будут да, проблемы еще. Поэтому желательно взять небольшое количество наполнителя, которое использовали в доме, угу, хотя бы на первый день. Показать это котеночку, они достаточно сообразительные, умные. И котенок переезжать должен ну, хотя бы в 3,5 месяца. 3,5-4 месяца – это лучший возраст. Так, не то, щоб його того, щоб можна було перевозити, або там, не знаю, я знаю, що от один із цих котиків вже буде кудись переїздити, так? Тобто ми знаємо, що коти можуть витримувати якусь поїздку, а можуть ні. От як їх краще адаптувати, якщо вам, наприклад, хочеться поїхати, ну, не знаю, там, до бабусі на деякий час, так? Ну, на місяць, на два, на три. Пожалуйста, котенок должен быть привит, обработан, как я уже говорила ранее, и можно его вести с собой, пожалуйста, к бабушке. Единственное, что, допустим, если кошка находилась в квартире, жила, котенок, кошка, ограничивать выход на улицу, потому что есть другие животные, которые просто могут испугать. От, щоб він просто не убіжав. А оце він зараз так оце відкрив ротика. Це він хоче пити? Жарко. Чи що, йому жарко, так? Жарко, охлаждається. Ага, ось воно що. Тобто треба хвилюватися тільки в тих випадках, коли ви бачите, що щось з котом не так. Відмовляється, наприклад, від харчування. Буває таке? Буває. Що? Це про що свідчить така відмова від їжі, щось з ним не так? Це може бути стрес. Це можуть бути свідчувати о том, що появились якісь проблеми зі здоров'ям. Поэтому если животное не ест больше, чем полдня, вы видите, что он подходит, нюхает, не ест, обязательно нужно обратиться к ветеринарному врачу, показать животное. Врач осмотрит хотя бы первичный осмотр, измерит температуру тела, и тогда уже можно судити о состоянні здоров'я так, котика. Так, котики взагалі, вони можуть розбігтися одразу в різні боки. Десь у нас третій котик, я не знаю, куди він побіг, будемо по студії потім ловити, шукати, бо він втік просто. І нам не дарма старший котик показував, що десь такий молодший втік. Да. Тому нічого страшного, я думаю, не станеться, він ще маленький, головне, щоб ми його знайшли потім. Так? Знайдемо, він ходить. А, він ходить десь там. Котята, вони очень любопытные и, соответственно, поэтому... Чи бывали у вас такі випадки, коли котик забіг кудись і шукали потім декілька днів, а з'ясувалося, що він просто десь там спав собі, знайшов зручне місце і все, і там залишився. Багато господарів отак і розповідають такі історії. Несколько днів, звісно, ні, но якщо я не вижу котенка 2-3 часа, то починаємо відкривати всі шкафчики, перевіряти всі уютні місця, де він мог заснути. Потому что бывает, что котенок спит достаточно крепко. Зовешь-зовешь, он спит просто вот. Розповідаю, що коти навіть можуть кудись втекти, побігти, не знайти дороги. І дуже швидко можна отак от з квартири випустити маленьке кошенятко. Потім дороги вони не знаходять, якщо вони маленькі. Старші коти знаходять дорогу, так? А маленькі – ні. Якщо він ніколи не був на вулиці, наприклад, він же ж назад вже не повернеться. Ні, навіть в цій ситуації і взрослий кот, який не виходив на вулиці, теж може не знайти дорогу. Ну і також, якщо, допустим, люди побачать в під'їзді такого котенка, вони одразу поймуть, що це породисте животне. Вот, и не всегда могут и вернуть. Это не говорит о том, что животное погибло, но... Может, бывали такие выпадки, так, у вашей практике? Тетяна, я вот знаю, что вы долгий час уже занимаетесь от таким разведением котов, вы знаете все про них. Чем эти породы вас зацікавили? Саме британская и шотландская? Первую кошку мы приобрели с выставки, это было давно-давно, 2004 год. И она стала нашей любимицей. Именно с нее началась наша, скажем так, профессиональная деятельность в кошках.
Они ласковые, они игривые, они неприхотливые. Даже если нужно уехать, кошку можно на сутки оставить дома, оставив ей корм, воду, так, наполнитель. Угу. Собака немного сложнее в плане того, что нужно выгуливать. Даже маленькие собаки. Поэтому кошки заняли в нашій сім'ї определенную роль. А вони не виходять на вулицю? Ні. І нічого з ними страшного не стається? Скільки років вони живуть? В залежності від того, як, опять же, такий був уход у котенка, середня продовжительність життя около 15 років. Но в племенному розведенні животних используют около 5. После чего происходит период, когда уже есть более интересные по развитию их детки. Угу. Взрослое животное стерилизуется, кастрируется, пристраивается в новую семью, как правило, потому что есть, конечно, любимцы, которые остаются дома стерилизованные. Но, тем не менее, для того, чтобы динамично развивалась порода, нужно постоянно улучшать качество. А як це? Що ви так робите для того, щоб якості кота покращились? І які саме? Отбор. Отбор, селекція. Ми дивимося на цвіт глаз. Да, вот у шиншил вони повинні бути ярко-ізумрудно-зелені. Естественно, в котята рождаються, у кого-то більш інтенсивний цвіт глаз, у кого-то менш інтенсивний. Ми оставляємо котенка, який з шикарно-зеленими глазами, ізумрудними. И если этот котенок вырастает и становится лучше, чем его родители, естественно, он остается на замену. Родители уже ищется новая семья. И, в принципе, вот в новом доме они еще прекрасно переезжают и в 5 лет, и в 6 лет, прекрасно адаптируются. Це якщо вже кішечка, ви дивитесь, чи котик, наприклад, з такими очима. А якщо це ось така порода, як британська висловуха, якщо це ця порода. Кажуть, що там для того, щоб у вас були кошенятка такі ж самі з такими вушками, то вам потрібно її з'єднати з котом прямовухим. Тільки так. І тільки тоді вийдуть кошенятка з висловухів. Чи це правда, чи ні? Так Ічка, відбувається, ні? Хочу одразу звернути увагу відносно такого слова, як британська висловуха, британська висловуха. Шотландська висловуха, шотландська, бо да. Британців немає висловух. Шотландська, так? Ви абсолютно праві, так. Поэтому действительно многие люди на выставках задают вопрос, у вас есть котята британские вислоухи. Британская порода отдельно, шотландская отдельно. Разница в британце и в котенке шотландском прямоухом, то есть Scottish Stride, существенная, но для человека обычного она незаметна. Расскажу немножко вот две особенности. У шотландского прямоухого котенка более растянутое будет тело, более длинный хвост. А британец более компактний. Він такий йде... менший, але квадратний. Все одно великий. От подивіться, який у нас зараз красень, такий величезний кіт. Він не маленький зовсім. Такий і гарний, дуже він, дуже гарний у нього окрас. І це справді свідчить про те, що котика довго підбирали. Отакі от фарбовані очі в нього, такі от є з макіяжем, да? Так, повіки нафарбовані таким гарним кольором. Ну, тобто видно, що цей котик справді дуже довго відбирався, але він народився ж таким, так? Да, все да. Одно він, мабуть, розпліднювався так, щоб це було, ну, от, вже на виставки можна було його відвозити, чи просто любуватися цим котиком, так? Тобто це така от історія ваша, яка свідчить про те, що котів ви не просто розводите, а дивитесь і шукаєте кращих, так? Щоб гарніші були з кожним роком, так? Да. А якщо, от, повернемось до того питання, от, про яке я вже казала. Для того, щоб у нас котик народився висловухий, то чи правда, що потрібно схрещувати його саме з котом з прямими вушками? Да, да. Так, так, це має бути шотландський прямоухий Scottish Stride, да. Один родитель обов'язково висловухий, другий прямоухий. И бывает такое, что когда рождаются котята от такой пары, могут быть абсолютно все котята вислоухими, могут родиться все прямоухими. Здесь уже как повезет, или часть котят становится вислоухими, часть остается прямоухими. Это видно
в період 3 неділі, 3-4 неділі. Взагалі про такі породи говорять різні історії і кажуть, що вони настільки не пристосовані самостійно жити і розмножуватись, що навіть їм для того, щоб народжувати дитятко, для того, щоб кошенятко народилося, їм потрібний пологовий будинок, спеціально ветеринарний. Тобто самі вони дитину можуть не народити, кошенятко. Це правда? Так і є? Ні. Ось, розвіяли міфи. Таня, ви сьогодні розвієте міфи, бо багато чого пишуть, багато чого говорять про цю породу. Взагалі кажуть, що вони можуть впасти і зламати собі лапки, тому що вони штучно виведені. І що дуже багато різних пересторог, на які потрібно звернути увагу саме стосовно цієї породи. Ось така вона, нібито. Розкажу немножко о родах. Да? Для того, щоб кошечка родила котят, ми, звісно, підбираємо пару і чекаємо. Період вынашивания котят, как правило, составляет 64 дня. Угу. Кошка рожает сама, но контроль нужен. У нас всегда ветеринарный врач знает о том, что вот с такого-то по такого-то число мы ждем котят. И всегда на телефоне, всегда на связи. Я наблюдаю за процессом родов. Вот. Стараюсь не мешать, но если нужна какая-либо небольшая помощь, бывают всякие ситуации, то, естественно, конечно, мы обращаемся и к доктору, бывает. Но то, що вони абсолютно не рожають самі, ні. Ну, тобто вона сама може народити, але не так, як звичайні коти, які ми звикли, яких ми звикли бачити у природі, так? Mm-hmm. Які можуть самі собі народити, ми навіть знати не будемо, де їхні кошенята. Фільми, може, теж не будемо знати, скільки їх вижило, скільки їх було. Тобто могло бути більше, так? А потім кішка залишає тільки тих кошеняток, які вважає, яких вважає сильними, здоровими, так? Якщо котенок йде тазобідрене перегляжання, так, як у людей, у них точно так же буває, що задніми лапками котята идут, пока котенок родится, он действительно может задохнуться. Ясно. Поэтому в дикой природе мы этот процесс не контролируем, не видим, не наблюдаем. Мы уже видим готовых котят в 1.5-2 месяца, которые вылазят из гнезда мамы. Ну, естественно, сказать, что их было именно столько, сколько мы видим, или вижили іменно всі, ми не можемо. Ну так, звичайно. Ну, якщо людина десь поблизу є, то вона може допомогти в цьому процесі. Так, да, треба, да, щоб всі кошенятка залишились живими і здоровими, це правда. З приводу кіхтів, і багато господарів підрізають їх. Чи є така необхідність? І чи ви рекомендуєте це робити? Як саме? Дійсно, підрізати коготочки потрібно. Ми надавлюємо акуратненько на подушечки пальців. Коготок у нас появляется. И вот часть специально мы здесь котенку не подрезали, а коготок. Вот прозрачную часть мы можем аккуратненько когтерезом срезать. Ось так, срезать. И ему не будет заважати. И боляче не будет. А відростають вони ж потім? Да, вот здесь мы видим у кошечки уже подстрижены коготочки. Так, вони просто трошки затуплені. А бачите, в кінці просто не вистачає от того гострого кінчика, який був би на кіхтику. Тобто дерти щось так сильно вона не зможе, але це їй дискомфорту не принесе. Себе вичесувати зможуть вони. Звісно. Бо їм же ж треба теж це робити. Вони також можуть і пригати, і грати, і на диван пригнути. Тобто з подстриженими коготками для них це нормальне явлення. Котятам ми подстригаємо коготки раз в 3 неділі по мірі відростання. Так, і дорослим котам так само. Да, так? Да. З приводу психологічної допомоги є такі фахівці, кошачі психологи, так вони називаються, які допомагають котам адаптуватися або впоратися з такою будь-якою стресовою ситуацією. Чи зустрічали ви на своєму шляху таких спеціалістів і чи ви вважаєте це потрібним? Я би хотіла зустрітися з таким спеціалістом, пообщатися. Судя із опыта і практики, більше грати з котенком. Більше грати, він повинен знати. Щоб не було стресу у котенка, руками грати не рекомендується. Вот спеціально є такі вот ігрушки. А чому руками не можна? Пошкрябе? Будет привыкать, да, будет привыкать о том, что это добыча, будет нападать на руки. То есть... Он воно що. А такі от, які цікаві, бачите, які іграшки. Це, мабуть, котик. Чомусь мені здається, це киця, так? Чи ні? Це правда? Котик? Да, це да, киця. Киця настільки вона спокійна, сидить отут весь час. Вона вже засне скоро. Їй добре, вона собі там. А котик такий непосидючий, жвавий, він вже тут і одну іграшку
грався нею і іншу, і так йому добре тут знаходитися тут на цьому столику. Але вони молодці, от вони скільки вже часу сидять, ну, звичайно, якби не Таня, то я не знаю, вже побігли б кудись по студії, мабуть, шукати собі зручне місце, так? З приводу того, що як вони вживаються, от ви кажете, з іншими тваринками, я хотіла запитати, якщо в родині, наприклад, є собаки, чи є, наприклад, пташки, чи це папуга, чи дуже часто заводять люди пташенят, а потім хвилюються, закривають їх в клітку і намагаються не випускати ні тих, ні тих. Якщо є велика, наприклад, собака або пташка, чи, можливо, там хом'як, ну, будь-яка тваринка ще, то які ваші рекомендації? Я би рекомендувала знакомить їх постепенно. Если это собака или другая кошка, есть такая маленькая хитрость. Мы берем обычное полотенчико, вафельное, махровое, небольшого размера. Вытираем котенка. Сухим полотенцем вытираем котенка, чтобы полотенце приобрело запах. Потому что каждое животное, слышим мы того или нет, имеет свой запах, и они, естественно, его слышат. Берем этим полотенчиком, обтерли котеночка, идем в другую комнату, где находится ваше животное, собака, кошка, и его тоже точно так же обтираем. И возвращаемся к этому котенку. Так, мы не даем контакта им между собой прямого, но тем не менее запахи они слышат, они привыкают. В течение дня сделать, в течение дня сделать 2-3 раза, и можно их знакомить. І оце таким чином, це поступово все відбувається. Тобто ви спочатку до запаху привчаєте, а потім, можливо, якийсь контакт повинен бути, але не одразу, щоб агресивний. Так, трошечки, щоб вони розуміли. А от кажуть, знаєте, що треба там якось їх наказувати навіть. І деякі господарі, от там, якщо, наприклад, кіт поліз не туди, куди треба, там чи на стіл буває, не люблять, коли залазить котик на стіл, то дуже сваряться і навіть рекомендують це робити. Тобто треба ще знати, як правильно показати котові, що це не можна робити. Це можна показати газеткою, допустим, да, вот різкий звук, який не больно, но неприятно. Вот, можна приподняти за шкірку. Вот здесь їм абсолютно не больно, потому що так котят носить мама. І тим не менше, ми демонструємо свою домінантність над котенком. Тобто на небольшой період времени, на 2-3 секундочки. Поскольку ми участвуємо в виставках, да, наше животне виставочне, чесно, ми зі стола не ганяємо. Ага, тобто вони люблять. І можна, тому що на виставці експерт смотрить на столі. Якщо котенок буде знати о тому, що на столі не можна, йому буде дискомфортно на виставці, він буде стресувати. Ось тут котенок абсолютно спокійно грається на столі. Та вони всі спокійні, абсолютно. От ця киця теж так на мене дивиться, сидить, от така, ну, королева, королева майбутня. Видно, що такі кошенятка вже привчені до того, щоб мати гідність таку, знаєте, кошачу. Справді, дуже гарні, дуже такі чудові кошенятка. Але ж для того, щоб вони такими були, дуже багато треба часу з ними проводити. Таня, ну, я хотіла запитати вас, як людини, яка десь ще має інші справи, звичайно ж, по своєму життю, як ви встигаєте разом з іншими справами ще й доглядати активно за тваринами, за своїми? Це образ життя. Це вже образ життя. Утро у нас починається з того, що ми проверяем наши мисочки, горшочки, меняем водичку, чтобы она была чистая. И вечером достаточно вот два раза в день. Если это маленькие котята, естественно, немножечко больше времени это требует. Но это абсолютно несложно, потому что началось у нас все с одной кошечки, постепенно. Если обычному человеку дать 2-3 котенка сразу, то, конечно, будет немножко сложно, непривычно. Так. Вот. Но помогает вся семья, помогает и дети, помогает и муж. Большое спасибо им за это. Поэтому а вони граються з ними, так? Є улюбленці, от, що ви можете сказати? Що, от, наприклад, от ваш цей красень, він може бути найулюбленішим чи ні? Це ж його дітки. Нет. Чи ні? Ні? Ні, це британські, а це шотландські. А, це шотландці, все, бачите, я вже тут перепутала, але... Ну, тим не менше, вони дружать, вони спокійно друг з другом общаються, граються, але це дві віддільні породи. Які більше вам подобаються? Ну, чи можете сказати, ну, от мій улюбленець, от... І все, був у мене колись такий котик. Подобався найбільше. Не можу сказати, хто іменно більше любим. Вони всі любимі, вони всі... нам приносит удовольствие, когда котенок переезжает в новый дом, естественно, мы скучаем.
Но появляются потом другие котята, и уже заботы переключаются именно на них внимание. А справді, от кажуть, що коти, якщо їх багато в домі, то в домі всі спокійні. От рівновага зберігається в будинку, от якесь тепло, затишок, бо є котики. Котики завжди прийдуть і вкладуться біля вас. Вони знають, як зняти з вас негатив, якщо він у вас десь за цілий день, можливо, там десь і вам потрібно що зробити? Та нічого, просто взяти котика, його погладити і все. І вся напруга зійшла. Вони самі чувствують, вони самі приходять, якщо нет настроєння, нет времени, нет желания, он рядом полежит. Если видит, что действительно есть какой-то стресс, да, вот по другим особенностям они приходят. Я не знаю, каким образом они это ощущают. Придет рядышком, помурчит. Ви знаєте, Тань, мені здається, що і котикам, і нам, ну, прям дуже сподобалося сьогодні бути в студії разом з котиком. Бо я от зараз на цього дивлюсь, на кота такого гарного красення, і дивлюсь, що йому настільки спокійно, він вже майже засинає, йому добре. Тому це чудово, коли є коти, значить, буде все добре в домі, не буде нервів, все буде класно і настрій, звичайно ж, буде покращуватися. Дуже дякую вам, що прийшли сьогодні, стільки всього цікавого, корисного нам розповіли. Ми знаємо, як їх відрізняти, як шотландську породу від британської відрізнити, чим їх годувати, що робити для того, щоб коти завжди виглядали гарними, були активними і здоровими. Ну і що, треба, звісно ж, якщо у вас є вже тваринка, то треба слідкувати за нею і зранку, і ввечері, як ви вже сказали, і цілий день отак от, якщо є така можливість, то, звичайно ж, дивитися, щоб проводити время, з котиками і все було добре, ну і вам, звичайно ж, буде велика радість. Тому приходьте ще, будемо чекати на нових пухнастиків в нашій студії, так? І з задоволенням будемо дивитися, які ж ще породи будуть у вас з'являтися.